Популярний бензин, який викликає рак. Тому онкологи відбувається більше відсоток – це з легеневою системою. Дійсно так. Бензин, через який ви втрачаєте тисячі гривень. Каталізатор вигорає, і вартість цього каталізатора на даному автомобілі може стартувати від 15 тисяч гривень, а на деяких автомобілях він може коштувати більше 100 тисяч гривень. Бензин, від якого бідніє країна. Ми оцінюємо тіньовий сектор десь до 20 мільярдів гривень на рік. Що ж це за пальне? Знайшли перевищення частки амінів. Незалежний аналіз найпопулярніших бюджетних заправок України. П'ятий, звичайний, будь ласка, 2 літри. І антирейтинг безсовісних АЗС, які продають вам повний шмурдяк. Починаємо. 9.03. Київська область, село Переяслівське. Нафтобаза. Безліч охоронців без опізнавальних знаків чатують периметр об'єкту. До воріт під'їжджає небрендована фура із невідомою речовиною і заїжджає всередину. За півгодини фіксуємо, як вже брендована фура залишає територію нафтобази. Водночас охоронці помічають камеру грошей, комусь телефонують. За мить до нашої знімальної групи підходить чоловік. Чекаєте? Да. Чекаємо. Водітель якось? Ні, товариш. За кермом Наталя. Вона модель XXL, але головне для нас – автовласниця зі стажем. Одного разу вона заправила свою Мазду 6 не в тому місці, не в той час. Подзвонив мені мій товариш і каже, що заглох після того, як заправився, на Бересемі стоїть. А я подзвонила ще своєму одному другу, кажу, що треба ж його буде відбуксирувати, але думаю, поїду і я подивлюся. Ну, мені ж цікаво, я була недалеко. Я приїхала, дійсно, машина не заводиться, стоїть. Забрали його на буксир, повезли його на СТО. Ну, я поки стояла, думаю, точно, я ж теж. Але думаю, він заправлявся ніби дизелем, а в мене бензин, то можу, в принципі, я заправитись, нічого ж зі мною не буде. Заправилася я бензином. Буквально через хвилини три їзди в мене повністю заглохла машина. Що ж сталося із машиною Наталії? На СТО дівчині натякнули. Питання у неякісному пальному, у яке на дешевих заправках часто додають хімічні домішки, як, наприклад, розчинник діоксанол, який може додавати до звичайного 92-го бензину, аби підвищити його октанове число і зробити його 95-м. Навіщо це роблять? Хто і звідки ці розчинники завозить на свої АЗС, ми скоро з'ясуємо. А поки коротко і доступно про наслідки від хімікатів для наших автомобілів. Олександр – моторист, який відкачував від впливу присадок десятки автомобілів. Коли присадки потрапляють в двигун, присадки, які неякісні і їх багато в паливі, вони осідають на свічках. В основному це металеві присадки, свічка потім буває навіть червоного кольору. І оскільки це метал, свічка нормально не працює. Це фільтр. Тут от видно, що в ньому вже є частинки грязі також. Це є наслідком бруду, вологи, металеві частинки, коли дуже багато присадок і так далі. Далі за свічками і фільтром, за словами автомайстра, руйнується модуль запалювання, забруднюються форсунки, під заміну йде паливний модуль. Ми порахували, у яку копійку влетить ремонт через бензини з хімічними домішками, наприклад, «Деоланос». Врахуємо середню вартість деталі із роботою. Модуль запалювання – 2 тисячі гривень. Форсунки – 4 штуки – 4600 гривень. Паливний модуль – 2200 гривень. Свічки – 4 штуки – 390 гривень. Виходить 9190 гривень, але це якщо пощастить. Якщо ж ні, настає страшний сон автомобіліста. Доведеться міняти каталізатор. Каталізатор вигорає, і вартість цього каталізатора на даному автомобілі може стартувати від 15 тисяч гривень, а на деяких автомобілях він може коштувати більше 100 тисяч гривень. Каталізатор – 16 тисяч гривень. Влетіти на 25 190 гривень. Для такої машини це вже вартість капремонту. Аби перевірити, чи дійсно присадки знищують наші автомобілі не на словах, ми проведемо незалежну експертизу пального. Класичний А95 на 5 різних АЗС із найнижчими цінами для об'єктивності. Наприклад, БРСМ, Маршал, Укрпетроль, Мото і Авантаж. Аби працівники лабораторії не знали деякий бренд, ми промаркуємо їх числами.
Перший пішов. Їдемо далі. Ну що, 5 зразків зібрали, їдемо в лабораторію. Це незалежний випробувальний центр паливно-мастильних матеріалів. Приносимо каністри сюди. Нагадаю, співробітники не знають, де яке пальне. Тож, починаємо. Замовляємо аналіз пального за всіма показниками. Хто ж із брендів буде порушником? І навіть більше, хто із них використовує шкідливі присадки, які вбивають не тільки двигун, але й наше здоров'я? Чекаємо на результат. А поки поговоримо про гроші. Навіщо ж ці розчинники завозити? У чому вигода? Схему просту, але вкрай прибуткову, пояснює досвідчений експерт з питань паливно-енергетичного ринку Сергій Куюн. Там дуже береся. Да, там. Ми бачимо, що за імпортом вона купує виключно бензин 92. Ми не бачимо, що вона купувала бензин 95 у інших виробників на внутрішньому ринку України. Не у Шебелинського заводу, не у Кременчуцького заводу. Ми її не бачимо. Але на стелі компанія пропонує три марки 95-го бензину. Питання, де вона його бере? Але подивіться на ціни. 95-й на 2 гривні менше, ніж на ринку. Підкуповує, правда? Але повірте, це не просто так. Паралельно ми бачимо ще великий обсяг цих розчинників, да, який почав потрапляти на їх нафтобази у цьому році. Ось дані, які ми дістали з наших джерел на митниці. Так званих розчинників лише за січень 2021 року отримала група БРСМ від свого головного імпортера ТОВ «Катма Груп» – 1411 тонн. На нафтобазу у Переяслівському. Окрім цього, розчинники везуть на нафтобазу у містечко Гадяч. Відправляє товари з Мінську, Білорусь, логістична фірма ТОВ ТК «Нафтогаз Імпекс». Далі з Коростеня вагони йдуть прямо на станцію Переяслівська, де й знаходиться нафтобаза БРСМ. Йдеться про дуже великі обсяги. Тобто це не якісь там каністри, да, там, або не якісь там, умовно кажучи, там один там бензовоз якийсь, да, там. Це залізничні состави. Залізничні сполучення – некрасиве узагальнення. Гроші зафіксували, як до нафтобази БРСМ у селі Переяслівське йдуть цілі сполучення. Але ж чому ціна на 95-й бензин БРСМ залишається реально нижчою від ринкової? Нижчою настільки, що… Якщо ми подивимося, зробимо аналіз прибутковості цих мереж дискаунтерів, да, які працюють по мінімальних цінах на ринку, то вийде, що весь останній рік мінімум вони працювали у збиток. У збиток? Ні. Ця схема настільки прибуткова, що ціни можна просто обвалити. Адже, як ми вже казали, купуючи 95-й бензин, фактично ви купуєте бадяжний 92-й, але й з домішками. Секрет у тому, що так звані хімічні розчинники, як діоксанол, не є підакцизним товаром. Тобто, замість купувати справжній 95-й бензин і платити за нього акциз, БРСМ вигадує іншу схему, імпортує розчинники та не доплачує шалені гроші у бюджет. Ми можемо сказати, що тільки на постачанні тільки цих розчинників бюджет вже недоотримав десь 170 мільйонів гривень за 2 місяці поточного року. Вертаємось на нафтову базу БРСМ. Сюди продовжують заїжджати небрендовані фури із невідомими розчинами. І все частіше виїжджають бензовози БРСМ. Нагадаю, охоронці або ж смотрящі за базою помітили нашу знімальну групу. До стін нафтобази підкочують Kia Sportage, бус Volkswagen та легковик Audi. За ними авто поліції. Поліцейський вітається з одним з чоловіків, що приїхав на позашляховику. Патрульні їдуть до нашої машини. Журналісти, яку канали? Ми з 2+2. 2+2. Так сказали, так що серйозно? Да. А камера у вас справжня? Ні, іграшкова. Знімальна група грошей вертається на міжміську трасу. Водій помічає за собою хвіст. Це той самий «Шевроле Авео», який раніше приїхав на підмогу охоронцям. Що ж вони так не хотіли, аби ми побачили за парканом нафтобази?
Скоріш за все, розгадка криється тут. У реальних дослідженнях бензину, який ми відібрали, в тому числі і на заправці БРСМ. Кілька днів у лабораторії досліджували пальне А95 із 5 різних брендів – «Маршал», «Авантаж», «БРСМ», «Мото», «Укрпетроль». Момент істини. Хто із 5 заправок продає вам пальне, яке не відповідає стандартам і навіть може викликати рак? 2 квазі-щасливчики готові. Зразок номер 1 не відповідає вимогам державного стандарту для автомобільних бензинів. Цей бензин виготовлено не на заводі нафтопереробному, а в кустарних умовах, шляхом змішування окремих компонентів. Хто ж другий порушник? Зразок номер 2 у своєму складі містить ароматичний амін – монометил-аніліон. Ароматичні аміни, які знайшли у паливі БРСМ А95, заборонені. Забороняється використання в автомобільних бензинах екологічних класів Євро-3, Євро-4, Євро-5 добавок, присадок, що мають у своєму складі хоч один із таких компонентів – фосфор, сполуки свинцю та заліза, ароматичні аміни. Але небезпечні аміни не тільки для автомобіля. Речовини, які виділяються аміни при згоранні і попадаючи в повітря при вдиханні, дуже шкідливі, особливо для людей, які мають проблеми з дихальною системою. Вміст амінів на вплив на онкозахворюваність, тобто на розвиток тих чи інших онкологічних утворень, а саме більше відсоток буде легеневої системи. Тому що при вдиханні безпосередньо аміни попадають саме в легені. Ну що, маємо чек про контрольну закупку, маємо висновок експерта про те, що А95 тут не відповідає стандартам ДСТУ, маємо висновок лікаря про те, що вміст ароматичних амінів небезпечний і може викликати рак. Тож пішли і запитаємо, чому тут нам продали отруйний сурогат. Доброго дня. Ми журналісти програми «Гроші». Чи можна було б з директором заправки поговорити? Вона в офісі, вона не знає, коли звільниться, щоб під'їхати. Я поясню суть питання просто. Ми робили контрольну закупівлю 16 числа, 16.03, 21-го, саме на вашій заправці. І відправили ці 2 літри 95-го класичного до випробувального центру паливно-мастильних матеріалів. Знайшли перевищення частки амінів в цьому зразку, які, ну, не відповідає ДСТУ, і вони фактично заборонені в використанні. Чи могли б ви розказати, чи перевіряєте ви бензин, який приходить сюди, і хто може бути до цього причетним? В базі, а я ж кажу, вона зараз в офісі, а я відповідати не можу на такі питання. Сертифікати ми нові не складаємо, їх нам надсилають з нафтобази, коли приходить нова поставка пального. Тобто тут не перевіряють, тільки перевірка на НПЗ, і сюди вже приходить, ви звіряєте тільки, як ви казали, ТТН, і об'єм. Певно, що так. От такої. Працівник підтверджує, що бензин із хімічними розчинниками, що виділяють небезпечні ароматичні аміни, привозять просто із нафтобази, яку ми вам показали. Як і обіцяли, антирейтинг бюджетних АЗС за якістю пального. «Авантаж», «Маршал», «Укрпетроль» мають схожий рівень густини, вмісту сірки, об'ємну частку бензолу, детонаційну стійкість та результати по іншим хімічним показникам. А ось «Мото» значно перевищує вміст сірки, об'ємну частку бензолу і метанолу. БРСМ же використовує у своєму пальному взагалі заборонені ароматичні аміни, які, як ми почули від лікаря, можуть спричинити онкологію. Де заправлятись – обирати вам. Проте не забувайте, окрім ціни, яку ви можете сплатити за ремонт свого автомобіля, дешевий бензин із розчинниками – це пряма небезпека здоров'ю, яке на зекономлені гроші не купить.